Чи варто судитися з податковою, Держпраці чи іншими державними органами, та чи можна в них взагалі виграти в суді, розказую у цьому відео. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам необхідно отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Коли думаєш про податкову чи Держпраці, розумієш, що це державний орган. Коли думаєш про суд, то теж розумієш, що це державний орган. І у зв'язку з цим здається, що один одного державні органи будуть покривати, і в них, в принципі, неможливо виграти в суді. У цьому відео хочу розказати, що це зовсім не так, і розповісти, що є багато сотні судових справ, де виграють в податкової, в Держпраці, в ДАБІ, чи в будь-яких інших контролюючих органах підприємців в судах, і все це можливо. Також розкажу, що вам дає оскарження в суді чи в адміністративному порядку. Почнемо з самого простого і з адміністративного порядку. Що це взагалі означає адміністративний порядок оскарження? Наприклад, до вас прийшов ваш локальний орган і виписав вам штраф. Ви маєте право звернутися до вищестоящого органу і відповідно оскаржити дії нижчестоящого органу. Наприклад, в мене був клієнт, який проводив будівельні роботи, а саме будував собі необхідне комерційне приміщення. До нього прийшов інспектор з Державної архітектурної будівельної інспекції з області та наклав на нього штраф, оскільки вважав, що в нього немає достатніх документів на будівництво. По факту, в мого клієнта були всі самі ключові документи на будівництво, але таких похідних, наприклад, будівельного паспорта, не було. Це був не суттєвий документ, який можна було доробити зразу на місці, але інспектор не хотів чекати, виписав штраф і пішов собі. В даному випадку ми прийняли рішення з клієнтом, що дії цього інспектора треба оскаржувати, документ швидко доготувати та відправити його у вищестоящий орган. А саме скаргу ми відправили в Центральну державну архітектурно-будівельну інспекцію України в місті Києві і оскаржили рішення обласної ДАБІ. Центральна ДАБІ прийняла успішне рішення досить оперативно на користь мого клієнта і штраф скасувала. Таким чином нам вдалося швидко, без додаткових затрат, без сплати адміністративного збору скасувати штраф для клієнта і відповідно зекономити клієнту 8,5 тисяч гривень на штрафі, навіть без того, щоб йти в суд. Таких справ, які вже закриваються на етапі адміністративного оскарження, досить багато. Є досить багато успішних рішень, коли ви просто подали скаргу в вищестоящий орган і він скасував штраф нижчестоящого органу. Проте, знову ж таки, в реальності не завжди адміністративне оскарження дає успіх, і в такому випадку треба звертатися в суд. І зараз ми, знову ж таки, розберемо одну класну і цікаву справу. А також нагадаю вам, що я в іншому своєму відео розказав про те, як правильно звернутися в суд і дотриматися всіх необхідних норм. Я там розказав це покроково, посилання на те відео залишу в підкастці, обов'язково його перегляньте. Судова справа була з Держпраці, посилання на рішення суду залишу обов'язково в описі під відео. Суть справи була наступна. Інспектор прийшов на підприємство і побачив, що на підприємстві є досить багато людей. Він зробив висновок, що ці люди відповідно виконують якусь там трудову функцію, тобто працюють. По факту вони дійсно, можливо, там щось і робили, але цей інспектор ніяк не зафіксував додатково, просто склав акт перевірки, протокол, відповідно на підставі чого виписав штраф. Підприємець прийняв рішення оскаржити штраф Держпраці в суді і, в принципі, правильно зробив. В першу чергу, завдяки тому, що він оскаржив штраф, йому не довелося зразу платити кошти за штраф, а поки розглядалася судова справа, поки не винесено остаточне рішення суду, штраф платити не потрібно. Окрім того, подавши в суд, він отримав шанс оспорити цей штраф і взагалі його скасувати. Так і вийшло. Суд врахував той аргумент, що оскільки у інспектора не було ніяких ні фото, ні відеофіксації, ні інших документальних доказів того, що це всі ті особи були дійсно неоформлені працівники, суд скасував штраф інспектора і, відповідно, підприємець не був змушений платити цей штраф. Інспектор в суді намагався пояснити і додати свої показання як свідка про те, що він дійсно бачив, що це працівники, але суд це не врахував. Також у нас в Україні в Єдиному державному реєстрі судових рішень є сотні справ, де в зв'язку з описами в актах перевірки, в
протоколах, ці штрафи повністю скасовують. Також деколи інспектори не дотримуються якихось формальних процедур, через які теж штрафи скасовують. Тобто, змістити в суд і пробувати штраф оскаржити є однозначно, оскільки, по-перше, ви затягнете час, і вам не потрібно буде діставати зразу і платити гроші. І, по-друге, знову ж таки, ви отримуєте можливість повністю цей штраф скасувати. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково перегляньте інші відео на каналі, там вже досить багато цікавого. Побачимось в наступному відео.